розбавляють бензин і не платять акцизів та податків. Майже половина заправок України продає сурогатне паливо, а мінімум третину бензину, що завозять Україну, взагалі не оподатковують. Чому так відбувається і хто на цьому заробляє, розбирався Олександр Васильченко. 20 мільярдів гривень щороку. Саме стільки держбюджет недоотримує через незаконні оборудки на ринку палива. Експерт з питань енергетики Валентин Землянський розповідає, тіньовий сегмент паливного ринку існує в Україні з 2005 року. Спочатку нелегальний бензин продавали на так званих парканних заправках без акцизів і документів. Із однієї цистерни розливали паливо різної якості. Потім з'явилися більш цивільні АЗС. Утім, схема уникнення податків не змінилася. Ви завозите полуфабрикати, які не підпадають під налогообложення, як нефтепродукти, облагаються вони гораздо ниже. Потім, так сказати, на міні-НПЗ превращаєте їх в какого-то там, какого-то вида топлива, 92-95 дизельне топливо, і віддаєте на ринок. Звісно, реалізація безналогова, акциз не платиться. Тобто все хорошо, все замечательно, всі довольні, але страдають тільки автолюбителі. Бадяжать бензин дуже просто. Купують паливо низької якості, додають присадки, збільшуючи октанове число, і продають за низькою ціною. Використовуючи таке паливо, водієві слід готуватися до дуже серйозного ремонту двигуна. Заощадив на бензині, збирає гроші на капітальний ремонт, пояснює власник СТО Віталій Гребенюк. Він лагодить двигуни уже понад 10 років. Каже, найчастіше мотори псуються саме через неякісне паливо. Коли ви садитесь за автомобіль і пытаетесь його завести, і він не може з першого разу завестися, починає потравити, це говорить про те, що у вас сразу же із-за якогось некачественного топлива произошла проблема в топливній системі. Или буває легкий простий варіант, це ви коли заводите ваш автомобіль, включаємо зажигання, заводим, і у вас на щитки прибору загорається ошибка, означаюся check engine. Та якщо ігнорувати перші прояви несправності, машина получить гідроудар, і це повний капітальний ремонт вашого двигателя. Капітальний ремонт бензинового двигуна стане в копійчину. Відновлення дизельного задоволення взагалі не здешеве. Реставрація форсунки обходиться где-то в районі от 3,5 тисяч гривень і вище. Стоїмость нової форсунки заставляє где-то от 16 тисяч гривень. Поэтому ви попадаєте на очень дорогостоящий ремонт этого автомобиля, а если у вас еще приходится из-за некачественное топливо капиталить весь полностью мотор, то он вам может обойтись в районе, не знаю, там и до 5000 долларов и выше. Залити неякісне паливо ви можете не тільки на незнайомих заправках. 40% українських АЗС заправляють не тим бензином. Серед них і відомі бренди. Якщо ви в куточку споживача знайдете згадку про те, що виробником бензину А95 Євро-5, який відповідає технічному регламенту, є якесь невідоме підприємство або нафтобаза, знайте, це в більшості випадків є сурогатом. Нині в Україні працюють близько 30 об'єктів малої нафтопереробки. За документами вони випускають розчинники, а насправді низькоякісний бензин і диспаливо, переконують експерти. От этого страдали простые потребители, от этого страдали игроки, которые работают в светлую. То есть, по большому счету, если вы уплачиваете все налоги, а налогов стоимость литра бензина 40%, ви не зможете конкурувати от з такими там міні-НПЗ і тіньовими заправками. Та найголовніше – присадки, які додають у паливо, шкідливі для здоров'я людей. Потрапляючи в повітря, кажуть медики, вони можуть викликати онкологічні захворювання. Олександр Васильченко, Олег Невідомський, Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал «Інтер».